День добре! З вами знову слово дня, а це означає, що вас чекає чергова порція цікавої, основне корисної інформації і про польську мову, і про Польщу. Зачинаємо! А ви давно були в кіно? То може наша сьогоднішня рубричка надасть вам апетиту, тому що сьогодні ми будемо говорити про польський кінематограф і про те, як називати різні фільми польською мовою. І перші два слова, з яких ми почнемо, це кіно чи фільм. Як правильно сказати? Іде на кіно, іде на фільм, чи іде до кіна на фільм? Справа в тім, що у польській мові слово «кіно» вживається переважно для означення кінотеатру або як відповідник слова «кінематограф». Натомість, власне, стрічка називається словом «фільм», зрештою, так як і у нас. Марек, які маєш плани на вечір? Може, до кіна на фільм, це? І, звичайно, перед тим, як піти до кіна на фільм, треба зорієнтуватися, що є гране дійсяй в кіні. І, як мінімум, подивитися зв'ястун, тобто трейлер. І, до речі, ви знаєте, яке із польських міст називають столицею польського кіно? Столицею польського кіна. І хто з польських режисерів отримав Оскара? Про це я вам розкажу у кінці рубрики. А зараз подивимося, як поляки називають різні жанри фільму. Отож, якщо ви власник сталевих нервів і любитель адреналінчику, то ваш улюблений жанр – це хорор, жахи. Ну, я думаю, бачили, не бачили, але всі точно пам'ятають «Вивіад з вампірем» або «Обце» – «Чужий». Якщо ж до страшилок ви байдужі, але гострі відчуття любите, тоді ваш жанр – це дрещовець. Слово «дрещовець» походить від слова «дреща», що означає «тремтіння». І це польський відповідник терміну «трилер», який, зрештою, також досить часто вживається. І класичний приклад – це «мільчані овець». Впізнали? Якщо ж ви прихильник зовсім інакшого типу емоцій, то ваші жанри – це драмат, мелодрамат і, звичайно, король у цій сфері – серіал. Особливо, якщо це опера медляна, мильна опера. Або та сама річ, названа уже зовсім польським словом – теленовела. При цьому варто пам'ятати, що польське слово «серія», як завжди, не означає того, про що ми думаємо. Серія – це зовсім не частинка якогось серіалу чи більшого фільму. Для цього в нас є слово «отчинник», як в класичних серіалах – в попшеднім отчинку, в настемпнім отчинку. Наприклад, «А ти віджалась в шістке отчинки гри о трон?» Бо я жодного. Натомість серія – це послідовність певних предметів, явищ або навіть подій. Наприклад, наше видавництво презентує серію «Převодників по Кракові». Наше видавництво презентує серію «Путівників по Кракову». Ось так. І що цікаво, у польській мові є навіть кілька фразеологізмів, пов'язаних із кінематографом. Таких як, наприклад, «чеський фільм» або «фільм ще урвав комусь». Що ж вони значать? «Чеський фільм» – це ситуація, в якій невідомо о це ходжі, невідомо про що йдеться. Приміром, то там ще діє між Павлом і Агнішкою. Ніц не розумію, бо просто якийсь чеський фільм. Не менш цікаве значення має фразологізм «фільм ще урвав комусь». Це говориться про людину, яка знепритомніла, зазвичай внаслідок перебору з алкоголем або з іншими сильнодіючими речовинами. Ну, наприклад, така ситуація. «Халло! І це там наш Ромек повчорайше п'є це? Ніц не пам'ята? Ну, ясне. Фільму ще урвало ще о полноці». І повертаючись до початку нашої розмови. Отож, яке місто називають столицею польського кіно і хто з польських режисерів отримав Оскара? Столиця польського кіно. Таку назву носить місто Łódź. Саме тому, що там знаходиться школа фільмова, та сама, з якої і вийшли два оскароносні польські режисери – Анджей Вайда і Роман Полянський. Тепер ви це теж знаєте. Часом життя бува цікавше, ніж найцікавший фільм. Життя вам тільки добрих емоцій. До відзення!